10 громадах Хмельниччини планують створити ради з питань внутрішньо переміщених осіб. Для чого і де функціонуватимуть? Три творчі покоління проти одного ворога. Хмельницький митець розповів про онука, котрий загинув, захищаючи Україну, та дітей, які нині на фронті. Усе було захаращено та засипано сміття. Аби повністю розкопати підвали старовинного палацу на Хмельниччині, знадобилося 5 років. Анастасія Григоренко розповідає, переїхала з Луганської області через повномасштабне вторгнення Росії. Зараз жінка із сім'єю проживає на Хмельниччині у місті Городок. Анастасія каже, з якими проблемами зіткнулася після переїзду. Коли ми переїхали сюди, я була на 6-му місяці вагітності, і ми проживали в школі. Ми дуже довго не могли знайти квартиру. І коли вже народила я, так вийшло, що вже знайшли квартиру і переїхали. Чоловік, звісно, працює, але дуже дорого стоїть квартира. 3 тисячі людей, які вимушено переїхали через війну, знайшли прихисток у Городоцькій громаді, розповідає секретар Городоцької міської ради Олена Гріх. За її словами, аби вирішувати їхні проблеми та краще комунікувати, у місті створюють раду внутрішньо переміщених осіб. Проблеми насправді досить різні. Це від отримання гуманітарної допомоги, продуктових наборів, засобів гігієни, до працевлаштування, до релокації бізнесу, до придбання житла, до отримання житла. Олена Гріх каже, залучатимуть благодійні фонди та частково місцевий бюджет, аби, зокрема, забезпечити житлом вимушених переселенців. Якщо буде потреба у здійсненні ремонтних робіт місць компактного поселення, тому ми будемо долучати наш місцевий бюджет. Сподіваємося на отримання грантів, ми сподіваємося на отримання коштів на потреби внутрішньо переміщених осіб. Але ми хочемо, щоб люди самі власне працювали над тим. У 10 громадах Хмельниччини планують створити ради з питань внутрішньо переміщених осіб. Про це розповів менеджер з питань регіонального розвитку благодійної організації «Благодійний фонд Рокада» Андрій Цариценко. Такі ради найближчим часом планують створити, зокрема, у Городоцькій та Красилівській громадах. Це Шепетівська, Понінківська громада, Летичівська, Теофіпольська, Ярмолинецька, Грицівська, Віньковецька, Летичів, Городок, Волочиськ. Ось ми в цих громадах створюємо ради з питань ВПО. Саме головною метою створення ради з питань внутрішньо переміщених осіб – це є захист їх прав. Віра Лапа рік тому переїхала через війну із Запоріжжя. Зараз жінка проживає у місті Городок. Розповідає, тут вдалося знайти роботу. За її словами, працевлаштування вимушених переселенців також є одним із питань, яке потребує вирішення. У центрі зайнятості є вакансії, але не завжди вони відповідають потребі тих людей і кваліфікації, які приходять. І інколи, можливо, здається зі сторони, що якщо людина в скрутній ситуації, вона має погодитися на будь-яку роботу. Це не так. Андрій Цариценко каже, вимушені переселенці надаватимуть свої ініціативи та пропозиції, діятимуть ради внутрішньо переміщених осіб при виконавчих комітетах місцевих рад. Входять представники органу місцевого самоврядування, а також внутрішньо переміщені особи. І також керівники комунальних підприємств, керівники департаментів, керівники управлінь, в тому числі соцзахисту, освіти, медицини. За словами Андрія Цариценка, ради з питань внутрішньо переміщених осіб вже створили у Ярмолинецькій, Грицівській та Теофіпольській громадах. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Віктор Кривий. Суспільне новини, Хмельниччина. Хмельницький 4-м в Україні взяв участь у програмі «Зелені міста». Її започатковує і фінансує Європейський банк реконструкції і розвитку, розповів Суспільному Хмельницький заступник міського голови Микола Ваврищук. Європейський банк реконструкції та розвитку допоміг фінансуванням безпосередньо розробки цього плану, також допоміг уряд Швеції і фактично за грантове фінансування, адже місто не витратило жодної копійки на розробку цього плану, ми отримали чіткий якісний проект «Зелене місто», який передбачає дії, що потрібно зробити для Хмельницького, аби наше місто ставало зеленим. За словами чиновника, визначено ключові проблеми Хмельницького, які будуть вирішені протягом 10 років в межах проєкту «Зелене місто». Експерти, як зовнішня сторона, як експерти, які мають величезний досвід роботи саме безпосередньо в екологічних питаннях, могли проаналізувати дані, могли проаналізувати ті проблеми, які дали люди і влада, і створити такий комплексний план з тими проблемами є і тими безпосередньо шляхами, як можна їх вирішити.
Серед них вибрано 6 основних – це вода і доступність до води, це врядування, місцеве врядування саме безпосередньо по екологічних питаннях, це тверді побутові відходи, це зелені зони, це енергетика. Оці саме питання визначені для Хмельницької як пріоритет. На поточний рік, каже Микола Ваврищук, уже включили низку заходів із плану дій «Зелене місто». Якщо взяти громадський транспорт, на вже сьогодні заклано 33 мільйони гривень на купівлю великогабаритного транспорту. Ми сьогодні працюємо над закупівлею тролейбусів, це від 40 до 46 орієнтовно тролейбусів. Тобто по кожній сфері, в принципі, навіть в цей бюджетний рік, 2023, закладено якесь фінансування. Це малюнки Міші, йому було десь 6 років. Ну, це його фантазія. Заслужений художник України хмельничанин Іван Юрков розповідає про роботи онука, героя російсько-української війни, який 20-річним загинув 6 березня цього року, Михайла Юркова. Дідусь воїна каже, онук з дитинства мав хист до малювання. До 7 років він у селі жив, то він там надивився на звірів всякі, як він казав, приїжджав до нас додому, каже, бабуся, а у нас скільки звірів вдома. Дитячі малюнки Михайла, каже Іван Юрков, вразили його як художника. 18 робіт онука його дідусь розповів до деталей, передав емалю, і хлопчик схвалив їх. Іван Юрков каже, в майбутньому бачив Михайла художником, та той обрав професію айтівця. Провчившись рік у столичному виші, він вирішив боронити країну від ворога, пішов до війська. Він займався цими дронами, запускав, казав, бо коли цей командир приїжджав на похорони, то він казав, що Міша – це наші очі були. Так сталося, що Міша не стало. Малюнки онука і їх копії емалю, розповів Іван Юрков, зберігав у творчій майстерні понад 10 років. Нині, каже, представив їх у Дережнянському історичному музеї. Роботи настільки теплі, настільки яскраві, настільки добрі, що я впевнена, що вони не оминуть ні однієї людини. Вони кожну людину зачеплюють своїм спокоєм, своїми мріями, які тут закладені. У 2014 році Іван Юрков, розповів, почав малювати на воєнну тематику. Картину «На схід» він присвятив сину художнику Сергію, батькові Михайла, який, як і онук, пішов захищати Україну. Я його намалював. Воїн йде з автоматом, там ті рікони, зразу видно, що це не Буковина і не Поділля, а це Донбас. А це Іван Юрков у своїй творчій майстерні знімає зі стіни, розповів, одну з робіт сина Сергія, написану акварелью. Це вид камінь з Подільського, там десь якийсь уголок є, десь він там був, бачив. Бо я теж займався акварелями, коли куди їздимо, то я з собою беру акварелі і малював, дуже любив акварелю. На фронт, за словами Івана Юркова, Сергій повернувся, аби бути ближче до сина. Щось йому тяжко, син там на війні, і каже, я переживаю, то краще я теж піду і буду воювати, то буде мені легше. Ти пішов добровольцем теж. Нині батько та мати Михайла боронять Україну на різних напрямках, а Іван Юрков, говорить, живе постійними переживаннями за рідних і наближає перемогу на мистецькому фронті. Це дуже важко. І молим, коли б це вже війна скінчилася. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина. Регулярно користується послугами грумінгу чотирилапий улюбленець хмельничанки Яни Тайсон. Йому 4 роки, він породи бішон фрізе. В нас графік наш прописаний на рік вперед, тобто кожних 3 тижні завжди Тайсон відвідує цей заклад. Стрижка, гігієна, сушка, там вичіска, не знаю, як це правильно називається, але тобто повний комплект обов'язково. Даний зоосалон, розповідає жінка, відвідують 3 роки. По-перше, це стрижка. Бішони, вони вимагають, да, такого частої стрижки, частої гігієни, тому що, хочу теж розказати, да, тому що шерсть збивається, да, і ці колтуни йому після набагато краще, набагато комфортніше, і нам легше. Тобто, коли шерсть вичесана, да, ідеально, тому в гігієні домашній, звісно, це зручніше.
Грумеркою, тобто перукаркою для тварин, Катерина працює з 2007 року. Каже, її хобі переросло в улюблену роботу. Для кожної породи тварин передбачені свої послуги, говорить жінка. Найчастіше це гігієнічний догляд, стрижка, купання, обрізання кігтів, чистка вушок. Також користуються попитом і трімінг, це вищіпування відмерлої шерсті тварин, собак, які підлягають трімінгу. Найчастіше до Катерини звертається із собаками, проте обслуговує й інших тварин. Тварини є різні, від маленьких, від міні до максимальних розмірів. Йоркі, булонки, шнауцери і так далі. Кішки, кролики, потім морські свинки на обрізання кігтів. Жінка розповідає про користь професійного гігієнічного догляду за тваринами. Буде здоровий вигляд, здорова шерсть, здорова шкіра, тварина буде здоровою. В іншому випадку, коли збиваються сильно глибокі ковтуни, як в кішок, так і в собак, в них починаються різні дерматити, подразнення, тому це просто необхідність. У більшості випадків грумерка працює, коли власника тварини немає поруч. Пояснює, чому. В більшості випадків тваринки поводять себе краще без власників, тому що власник більше виступає в даному моменті як подразник. Тварина відволікається, починає крутитись, вертітися, а це робота з гострими інструментами, з ножицями, машинками. Щоб не поранити, вона має бути максимально спокійною. Валерія Ковальчук, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Екскурсію найдавнішою частиною підземелля палацу Синявських Чорторийських в Суспільному провів завідувач сектором Державного історико-культурного заповідника Межибіж Віктор В'єтров. На цій ділянці сама стара доведена частина підземель, що знаходиться під палацом Синявських Чорторийських. Чому? Тому що отут за цією стіною напівкругла башта 14-го сторіччя. Ось ця арка, вона виходила на захід до Литовського муру, який захищав Литовський замок з західної сторони сучасного Меджибожа. У 15-му сторіччі бійницю замурували, розповідає Віктор В'єтров, а згодом у 16-му столітті будують палац. Ми зараз перебуваємо в середній частині підземель під палацом Синявських Чорторийських. І ось ця бійниця, яка зроблена в Південному мурі, вона ілюструє вже наступний етап розвитку і фортеці, і самих підземель. За словами Віктора В'єтрова, брили льоду у підвалі використовували для зберігання продуктів. Більша частина підвальних приміщень вже в 16-му сторіччі використовувалась за своїм основним призначенням. Перш за все, це було зберігання харчів для мешканців палацу і гарнізону фортеці. Археологи відкопали, каже Віктор В'єтров, закорковану пляшку вина. Вже в 18-19 сторіччі підвали використовувались в тому числі як орендні площі для зберігання алкогольних напоїв. Саме в цих приміщеннях нами була знайдена величезна кількість битих пляшок 18-19 сторіччя і одна повна закоркована пляшка вина. Аби повністю розкопати підвали палацу, знадобилося 5 років, розповідає Віктор В'єтров. Каже, все через російські царські війська. Після 18-19 сторіччя, за часів перебування тут російських військ, підземелля захаращуються, засипаються сміттям, битим камінням. І далі вже під час радянської влади вони були частково і зруйновані, а частково повністю засипані. Таким чином, за останні 5 років ми розкопали повністю цей об'єм. Він був засипаний сміттям фактично до самого верху. Михайло Жила, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельниччина.
Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Новини спорту повертаються в ефір «Суспільного». У студії для вас працює Юлія Пазенко.